система залпового вогню «Ураган» та багато чого іншого. Все це вітчизняне виробництво, всі зазначені засоби озброєння, вони використовуються в Збройних силах, а також приймають участь в операції об'єднаних сил. Ось ця протитанкова гармата МТ-12 «Рапіра» пройшла АТО і досі боєздатна. Її повним обслуговуванням мають займатися 7 бійців, проте на ній можуть працювати лише 2 – наводчик і той, хто заряджає зброю. Ця гармата – найпростіше, що може бути для ураження броньованих цілей, каже командир протитанкової артилерійської батареї. У неї є унітарний снаряд, тобто сам снаряд і гільза до нього вже з'єднані, не треба там уменшати снаряд, увеличувати снаряд, так як в остальних. Відкривається, вставляється снаряд, клінзотвор піднімається. Наводчик, та сама СВД, тільки 100 мм. Це снайперська гвинтівка, тільки 100 мм. Якщо правильно вивірений ствол і вивірений орудія, тобто в галочку, в яку ви будете цілитися, можете подивитись, ви в ту галочку попадете. Вона летить точно в ціль, производиться вистріл, все, гармата вистріл. Мета такого формату святкування річниці ракетних військ та артилерії очевидна – популяризація військової служби та демонстрація наявного озброєння, щоб люди бачили, що армія розвивається. Якщо їм стало цікаво і вони хочуть служити в тих чи інших військах, або юнаки проходити навчання в вищих військових навчальних закладах, вони можуть з цим сьогодні ознайомитися, взяти наглядну агітацію до себе і потім прийти до районних центрів комплектування для того, щоб оформити особову справу і проходити військову службу за контрактом. На виставці зброї 17-річний Владислав опинився випадково. Він планував підтримати зоозахисну акцію протесту біля цирку. Однак затриматися і встати за гармату «Гіацинт» юнака змусила цікавість, вихована завдяки комп'ютерним іграм військової тематики. Хлопець каже, що вивчав історію Збройних сил України, Росії та Америки. І більше за все йому подобається авіація. Проте стати військовим Влад не поривається через одне «але». В мене є така особливість характеру, я не можу чітко виконувати команди, тобто я трішки свободолюбива людина, тому я розумію, що в армії я служити, певно, не зможу. Військові залюбки пояснювали, як працює їхня зброя гостям виставки. Ну, хотілося б, щоб війна закінчилась, але так, в принципі, класно, інтересно, очень. А ще пригощали їх солдатською кашею. Станіслав Пивонос, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.